Друзі, усім привіт, начебто тут буде мене нормально видно, я до віконечка, тому що тільки що вмилася, помила волосся, феном висушила, і фен ставлю на місце, і в цей момент вимикається електрика. Подивилася чати, у нас був чат відключення, той виключатель він називався, я його не змогла знайти. Подзвонила до сусідки, каже, а чому немає? Вона каже, я не знаю. Я кажу, а де чат той дівся, там де, може вже пішли відключення? Хоча, ну я про це не знаю. Вона каже, та то той чат, що у нас був виключатель називався, то там графіки відключення були. Його видалили, бо ну, вже було не актуально. Якщо щось буде, буде новий чат. Ну, вчасно. І знаєте, вчасно, тому що тільки ставити на місце фен і вимикається електрика. Пощастило. А так півголови мало шанс залишитися мокрою. Так, а що тоді робити? Я віконечко дивлюся. У нас сьогодні ранок похмурий по погоді. Вчора такий самий був, але після обіду вчора таке сонечко було. Неймовірно. Ну, осінь, вона так і є. Зранку тумани, похмуро. А вдень і сонечко може бути, тому тепло, 15 градусів. Ну, зараз піду, пройдуся, мабуть, трішки. Ну, а що робити? Сидіти отак. Я стала біля вікна, щоб мене хоч видно було, розумієте? Дощик наче накрапав. Пригадую ті часи, коли у нас відключали електрику і я ходила прогулюватися. Зараз теж вийшла пройтися. До речі, ми переходимо на зимовий час. Сьогодні п'ятниця, 27, а на зимовий час ми переходимо суботи на неділю, тобто з 28 на 29 жовтня. І мені цієї години не вистачає зараз, тому що коли ти влітку прокидаєшся, вже день, і ти прокидаєшся, це нормально. А коли зараз я прокидаюсь, 06:15 у мене стоїть будильник, в хаті ще темно. І мені дуже важко прокидатися, я не знаю, і ця година, вона якраз мені знадобиться. Тому будемо переходити всі на зимовий час і на одну годинку будемо спати більше. А як чудово, там прибирають у нас. Пішла. Така спокійна погодка. Подзвонила тільки що сусідка і каже, що десь через годину вже у нас буде електрика. Там ДТЕК приїхав і де у нас трансформатор, до якої декілька будинків під'єднуються, то вони щось там посилюють на випадок того, якщо будуть відключення і воно постійно буде клоц-клоц, щоб там все було гаразд. Щось вони там посилюють, не знаю. Каже, як ти дізналась, в якому чаті ти прочитала? Вона каже, Таня, ну який чат? Відкрила вікно, там Валя з собакою гуляє. Я їй кажу, Валя, чому немає світа? Вона каже, зараз дізнаюся. Пішла там, де трансформаторна, чого вона туди пішла, а там ДТЕК. І вони оце їй пояснили і сказали, що через годину вже все буде норм. Ну так, посилюють трошки, готуються. Тому, каже, чому в чат? А вікно відкрити, у сусідки запитати. Да, до чого ми вже дожилися? Ну як? Це обов'язково потрібно десь прочитати, да? А спілкування через вікно, ми якось про це вже, на жаль, забули. А воно раніше і було, там немає води, відкриваєш вікно, хто з сусідів та є, і ти, а чого води нема, а у той дзвонив, ну, тобто раніше ж так і було.
Зараз де ти прочитав? Нічого. Що робиш? Яка лагідна в цьому році осінь? У нас ще досі є квіти. 27 жовтня. І у нас квіти. Тепло. Як гарно. А я так подивилася, на вихідні взагалі у нас буде 19 градусів. Тепло. Сьогодні погодка. Так, зараз хочу зайти в сільпо. І будемо йти вже додому. Ось така на сьогодні чудова осіння прогулянка. А сьогодні такий самий день, як і вчора. Вчора зранку було похмуро, а потім почало виходити сонечко. І сьогодні так, вже починає виходити сонечко поступово. Прийшла і вже світ дали. Так, друзі, а зараз я покажу, що я купила в сільпо на 500 гривень. Морква сільпо робить, нам подобається. Маринована, на салатик взяла. Так, далі яйця перепілки 59 з копійками. Там два десятки. М'ясо якось нам вже так надоїло, вирішила взяти, не пам'ятаю вже скільки, такі сарделі вершкові, нам подобається. Так, це чек. Лактонія 50 гривень. Так захотілося рулета з маком. Я вирішила, думати, та інколи потрібно себе балувати. Це така смакота, не так часто беру, але і сьогодні взяла. Не так часто, місяця три вже, як не брала. Далі, зустріла знайому, вона каже, ой, а ти бачила, там такий сир по 37 гривень, а взагалі-то він там 57. Кажу, ні, не бачила. Кажу, я купувала яйця перепілки, вона, ой, я забула купити, пішли, я тобі покажу, де цей сир стоїть, а і візьму яйця, воно поруч. Кажу, я їх останні вже забрала, їх більше нема, ну, добре. Дуже смачний, сир класичний.
Каже, будь-які салати. Влітку, каже, це такі помідори нарізала, зелень, цей сир, але не солила салат, тому що солоний сир цей. Зранку кава з тим сиром на хліб. Каже, ну дуже смачно, якщо хтось полюбляє, знаєте, смаки такі, кава з солоним сиром, то це якраз воно, каже, тут відкривається Черкаси роб, десь там вона показувала. І каже, я вдома вже купила, в мене таких 5. Це вам так. Я вперше такий беру. Вона каже, на бутерброди, в салати. А я кажу, а якщо зараз сезон іде буряка? Вона каже, от буряк відварила, кубиками порізала цей сир з майонезом або там з олійкою. Ната писала, Таня, візьми гарбуз мускатний, о, 39 гривень, 39 це кіло, чи що? Ні, 21 гривня кіло, а це на 39 гривень. О, тут він такий зелений, бачите, порізали в сільпо. І оце всі мої покупочки на 500 гривень. О, це всі докупи. Це все на 500 гривень. Ну, це так, знаєте, зараз буду... Що сьогодні у нас буде? Сердельки? Я коли йшла... О, дівчата, в мене тут щось таке. Я помила гречку, залила її, і води дуже багато було. І поки я... Походила, вона вже майже набухла і варити не... Ні, ну, 10 хвилин і гречка буде готова, тільки її відварити треба. Багато води було, бачите, скільки залишилося. Промила, поставила, думаю, хай набухає. Добре. Сердельки і... Морква по-корейськи. Сьогодні у нас все по-простому. Поставила гречку відварюватися. Цікаво, за скільки вона буде готова. Бо вона вже так набухла, що майже була така м'яка. А це моркву хочу перекласти сюди. Ну, скляну таку тару. Ого! Начебто було небагато цієї штучки, бачите? А виходить так... Нічого, вона смачна, мені подобається. Все. Поставлю до холодильника, хай стоїть. Поки що там, хай стоїть. А чому я сердельки купила? Це ще влітку я купувала такий соус, він стоїть відкритий. Кажу Владіку, ой, треба ж закрити. Кажу, Владь, чи його викинуть, чи ні? Він каже, ні. От я б сердельки б з ним поїв. То я сьогодні пішла і купила сердельки. Але будуть з морквою. І це я уважно продивилася, якщо після відкриття скільки можна зберігати. Нічого не написано. То може... Ну, смачний, дівчата. Смачний. Але я таке не дуже люблю це... Так, під настрій, коли хочеться щось такого, знаєте, шкідливенького. Так, що тут, закипає моя гречка? Так, майже. Я всі каші варю на тій конфорці, яка для кави, для турки. Вона сама маленька. І воно тільки закипає, я прикручую, і воно там так нормально готується. А знаєте, що цікаво за цей сир? Скільки я ходила, я ніколи там його не бачила. Я, пам'ятаєте, я завжди показувала, кому я купую. Ну, це такий же сир. Але подивилася, кому 49 коштує, і там 180 грам. А тут 200 грам і 37 гривень. Ну, це ціна тижня. Коли не буде ціни тижня, він 57 коштує. Тут 200 грам. Ну, сьогодні я відкривати не буду, то може куплю бурячка.
Може, помідорчики купити на базарі та салатик зробити? Та ні, вже ті свіжі помідори, то вже не то. В общем, подивимось. Це я так роздивляюся. Скільки ходиш по тому магазину і не бачиш. А воно вже 100 років продається. 7 хвилин пройшло, і гречка готова. Зараз поклала вершкове масло. А скільки вона стояла у воді? Ну, десь годину я була в магазині. Ну, так швидко приготувати гречку. Гречку відварила, а тут телефонує Владик і каже, що він сьогодні, ну, трішки раніше звільнився, і така чудова погода. А він зараз на лівому березі. Каже, а давай приїжджай і трішки побудемо біля водички. Погода сьогодні чудова. То я думаю, ну так, їсти є що. Потім приїдемо, сарделі відварю, і така у нас буде вечеря. Тому, мої дорогенькі, я вам бажаю, щоб у вашому житті були тільки гарні пропозиції. Щоб вам від таких пропозицій було тепло, затишно. І були дуже гарні емоції. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.